Починаючи з 91-го року, я наголошую, справді можна погодитися з тим, що поки що, на превеликий жаль, проєкт «Україна» був і є не дуже успішним. Бо я не знаю, що таке проєкт «Україна». Державу називати проєктом, друзі, ну це взагалі є клепка в голові. Президент Путін, як обычно, пытался поучать сотрудников НАТО. Цитата. «С кем вы сотрудничаете? С Украиной? Это не страна, это какое-то искусственное образование. Ошибка истории», процитировал литовский министр слова российского президента. Проект. Проект. Вы ошибка истории. Вы ошибка. Вы молодая ошибка.